Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Зустріч для вас». І говорити ми будемо на досить актуальну тему, тому що нині практично дуже складно знайти людину, у якої б не було профіля в соціальних мережах. Говорити будемо про те, що ж робити зі своєю сторінкою в соцмережах, ну а допоможе нам людина, яка вміє професійні поради давати. Це адвайзер, спеціаліст із маркетингу Наталія Ніколаєва. Наталю, вітаємо. Вітаю, Наталя. Що ж робити зі своїм профілем у соцмережах? І взагалі, я тут замислилась, як живуть люди, не зареєстровані у цих самих мережах? Ну, дійсно, зараз такий час, що профіль у соціальних мережах є майже у кожної людини. І це, ну, ніби наше таке друге життя, друге обличчя, місце, де ми проводимо досить багато часу і місце, через яке досить багато інформації йде до нас і йде від нас. І дуже часто наш профіль у соціальних мережах говорить про нас навіть більше, ніж наші справи або те, що ми хотіли би сказати, можливо. І насправді є люди, в яких немає профілів в соціальних мережах, їх стає все менше, але час від часу вони зустрічаються, і я навіть бачила сама двох таких людей. Це люди, які вважають, що соціальні мережі крадуть багато часу у нас, що це місце, де ми витрачаємо час, і що це, ну, якось, можливо, псує погляд на світ, можливо, там впливає дуже на те, як ми сприймаємо світ, але їх стає небагато, і мені здається, що з часом все ж таки кожна така людина матиме свій профіль, тому що і технології розвиваються, і скрізь уже можна зареєструватися через Facebook у якихось там додатках, або для того, щоб користуватися якимись корисними матеріалами, і це дуже просто. Там, так, там можна логін, пароль вводити, але це дуже просто. І мені здається, що з часом такий спосіб ідентифікації буде настільки розповсюджений, що якщо у тебе немає профілю, це буде незручно. Просто незручно. Ну і цікавість також, мабуть, якщо всі там, то, мабуть, і мені треба бути там. Що ж там робиться? Що ж там робиться? Да, насправді, соціальні мережі, їхня така головна мета, вони створювалися для того, щоб поєднувати людей, для того, щоб різні люди з різних країн, з різного віку, з різним родом зайнятості могли спілкуватися. Мені здається, що спочатку все починалося з того, що ми хизувалися один перед одним якимись фотографіями. Ну, це ми хизувалися, але Цукерберг створював Facebook насправді для того, щоб люди могли просто і доступно спілкуватися, щоб не було меж у спілкуваннях між людьми. І це, напевне, найкраще, що є в соціальних мережах, тому що ми дійсно сьогодні можемо спілкуватися з будь-якими людьми у будь-якій точці земної кулі взагалі. Якщо в нас є інтернет? Якщо є інтернет, так. Але і ці вже межі стираються, тому що інтернет, ну дійсно, 3G, хоч якийсь там поганий чи трошки кращий, але він є. Друге, те, що ми не часто про це думаємо, але соціальні мережі – це таке джерело інформації, яку досить просто знаходити і де можна таку одержати інформацію, яку ти більше ніде не знайдеш. Тобто, якщо ти підписаний на людей, які займаються тією ж діяльністю, що й ти, які там медійні якісь особи, якісь цікаві люди, Ілон Маск, до речі, ну, ти можеш будь-яку людину підписатися і читати те, що вона пише. Досить часто люди професійні викладають у соціальних мережах, ну, щось дуже цікаве, якісь новини з фаху, якісь там взагалі там відкриття, інновації, якісь думки з цього приводу. І ти можеш цю інформацію дійсно вживати. Угу. І це дуже просто. І ми про це не думаємо так. Ну, тобто час, проведений у соцмережах, може бути не тільки змарнованим, а ще й звичайно корисним. Звичайно, якщо ти правильно настроїв свою стрічку новин. Стрічку новин насправді можна настроювати. Можна настроювати, чиї новини ти хочеш бачити. Ти можеш залишатися з людиною у френдах, але ти можеш не бачити новини цієї людини. Ти можеш підписуватися просто на якусь людину, яка тобі цікава, не будучи з нею знайомою особисто, або взагалі там не маючи змоги додатися до неї в друзі, але ти можеш читати. Ти можеш підписуватися на якісь бізнес-сторінки, на якісь новини. На новини взагалі там не тільки там, які в Україні є, або які є на українській чи російській мові. Ти можеш підписуватися на будь-які взагалі сторінки і вживати цю інформацію, ну, дуже швидко отримувати цю інформацію. Покладемо, людина бажає розвивати свій власний бренд за допомогою особистого профіля. Так. З чого варто розпочати взагалі?
Не хаотичні публікації, Звісно, дуже гарне питання, тому що мало хто собі його так свідомо задає. По-перше, коли ми йдемо до соціальних мереж, нам треба розібратися, відповісти для самих себе на запитання, для чого я туди йду. Яка в мене мета? Що я хочу одержати від цих профілів? Для чого я їх створюю? Це можуть бути досить різні речі. Це можуть бути просто для спілкування з друзями, зі знайомими, тобто для такого побутового спілкування, да? Те, з чого все насправді починалося. А це може бути просто профіль для того, щоб бути присутнім у соціальних мережах і якусь інформацію звідти одержувати. Це теж нормально, таке може бути. Якщо ти не хочеш сам генерувати контент, ти можеш цей контент вживати. Спостерігати за іншими. Так. Або просто, щоб бути в курсі новин якихось, так? Це досить гарний канал інформації, насправді. І третє, там, четверте, п'яте, ти можеш поставити собі за мету створити дійсно власний бренд, і твій профіль буде важливою складовою цього бренду, тому що зараз кожен з нас, як маленьке медіа, ми можемо транслювати будь-яку інформацію, можемо писати свої думки, можемо висловлювати свою позицію з будь-якого приводу, можемо ділитися якимись цікавими фактами або своїми якимись здобутками, і це нормально. Тобто ти, як маленьке медіа, можеш транслювати все, що ти там захочеш. І перед тим, як іти туди, в соціальні мережі, тобі потрібно відповісти на запитання, що ти від цього хочеш. Тільки після того, як ти розумієш, яка в тебе мета, в тебе будуть якісь кроки. Після того, як ти оприділився, визначився вже, що там буде відбуватися, для чого все це, треба обрати ті соціальні мережі, які тобі для цього будуть корисні. Чи це буде Facebook, чи це буде Instagram, LinkedIn, можливо, Tumblr, можливо, там ще якась соціальна мережа. Ну, тобто їх насправді кілька десятків, але ми користуємося там двома-трьома найбільш розповсюдженими. У нашому середовищі найбільш розповсюджені – це Facebook і Instagram. LinkedIn – це така професійна соціальна мережа для того, щоб робити професійний нетворкінг. Тобто будувати якісь зв'язки, саме пов'язані з твоєю професією, шукати, можливо, нову роботу або шукати собі якихось спеціалістів. Тобто там така специфічна аудиторія. І специфічні цілі за допомогою цієї соціальної мережі досягаються. Якщо ми говоримо про Facebook та про Instagram, то вони також мають свої деякі особливості. Майже в усіх є профілі там і там. І зазвичай кожна людина використовує кожен з цих профілів для різної інформації. Facebook, він більше про тексти, він більше про думки, про справи, про якісь там роздуми. Він нас запитує, про що ви думаєте? Так, він завжди запитує, про що ви думаєте, і це нормально. Там можуть досить гарно себе почувати публікації без картинок взагалі, тільки з текстом. А Instagram – це більше соціальна мережа про картинки, про гарні фото, про прекрасне, про красу, і там навпаки досить гарно себе почувають просто фото без тексту, але тексти там також працюють. Два цих профіля можуть доповнювати один або вони можуть нести зовсім різну інформацію, або один може бути більш активний, або менш активний, або може бути в людини тільки один з якихось цих профілів. Тобто в залежності від того, що ти хочеш одержати з цього, вибираєш, де бути і що там казати. Але якщо ми говоримо вже про побудову персонального бренду, то тоді, звісно, обидва профілі повинні говорити про одне. Якусь головну мету, місію, цінності конкретної людини, професійні здобутки конкретної людини, якісь особливості характеру конкретної людини. І повинна бути стратегія, що ти там кажеш, як саме ти це кажеш, яким тоном, для яких людей, який імідж ти хочеш собі сформувати. Скільки разів на день потрібно говорити? Це вже питання третього порядку, ми до цього дійдемо. Ми почали з того, що з чого почати. Перше – це поставити цілі. Друге – обрати соціальні мережі. Третє – це оформити свої профілі. Ми поговоримо про ці дві, про Facebook та про Instagram, тому що вони найбільш розповсюджені і тому що це буде, мабуть, найбільш корисно на сьогодні. Якщо ми говоримо про Facebook, то там є аватар,
Є кавер. Кавер – це така обкладинка, така картинка, яка згори нашого профілю відніється. Важливо, щоб були заповнені обидві ці картиночки. На аватарі бажано, щоб була обличчя. Якщо це людина, а не бізнес-профіль, бажано, щоб там було обличчя і бажано, щоб можна було впізнати за обличчям цю людину. Тобто це не може бути якась фото з боку дуже сильно або чимось обличчя закрите, там волоссям, чи великі окуляри, чи там якийсь головний убор, щось таке. Ну, потрібно, щоб можна було впізнати. І не дуже бажано досить часто змінювати аватар. Є різні думки з цього приводу. Вважається, що якщо ти там змінюєш аватар, в стрічці у твоїх друзів з'являється, там Наталя змінила аватар, і всі лайкають, і знову-таки нагадування про себе. Uh-huh. Але насправді аватар – це те, за чим тебе впізнають. І це така маленька-маленька картиночка, взагалі там з п'ятак розміром, менше навіть, да? І коли ти на мобільному телефоні там стрічку цю гортаєш, ти все, що ти бачиш, це маленька така картиночка. Ти навіть не можеш там якісь риси обличчя розрізнити, ти просто образ цей бачиш цілком. Mm-hmm. Тому чим рідше ти змінюєш свій аватар, тим більше людей запам'ятовують, як він виглядає, і вже асоціюють тебе з цією картинкою. Це важливо. Кавер можна змінювати, ну, там, трохи частіше, але теж якби це ніяк не впливає. Це такий настрій створює, доповнює образ, який ти створюєш. Ім'я. Як тебе там шукати? Бажано, щоб воно підписано було так, як є насправді, ім'я та прізвище, те, яке є в житті. І можна зробити так, щоб воно писалося англійською, наприклад, або у налаштуваннях профілю там прописати українською, російською, щоб можна було шукати і так, угу. Щоб було легко знаходити. Там є блок інформації про себе, її також важливо заповнити, щоб люди, які тебе шукають, могли зрозуміти, що це саме ти, тому що досить багато людей з однаковими прізвищами або зі схожими прізвищами та ім'ям. Коли там нічого зовсім немає, ще аватарка якась така, і не обличчя, або обличчя, або незнайоме, і ти не можеш зрозуміти, це та людина, яку ти хочеш знайти, чи ні. Тому краще заповнити коротенькі відомості про себе, там, де ти живеш, з якого ти міста, чим ти займаєшся, в яких проєктах ти зараз. Не обов'язково там всю біографію викладати, в якому році ти там школу закінчив, це не обов'язково. Але от чим ти займаєшся саме зараз, важливо заповнити, щоб люди розуміли, хто ти. Тому що іноді буває, що люди просто додають там якихось людей в друзі, які займаються схожими справами, ну, для того, щоб розширити своє коло спілкування. І тоді вони шукають саме за зайнятістю, за місцем роботи, за проєктами, за цими всіма штуками. Якщо ми говоримо про Instagram, то там немає каверу, там є лише аватар, і для нього насправді такі самі правила, принципи використання. Бажано, щоб це було обличчя, бажано, щоб можна було впізнати, тому що там також маленький такий кружечок і це досить важко для того, щоб було впізнавано зробити. Там є також відомості про себе, вони дещо іншим способом виглядають, але, в принципі, також важливо, щоб там було вказано, хто ти є, чим ти займаєшся, що для тебе важливо, і щоб це було там кількома словами, бо там досить обмежена кількість символів. І все. І далі йде вже стрічка. Так само, як і в Фейсбуці. Єдина відмінність, що в Інстаграмі ти можеш побачити велику таку частину постів останніх одночасно, тому що там вона плиточкою викладається. Є таке правило 9 постів. Mm-hmm. Тобто на екранчик мобільного телефону зазвичай вміщається 9, 3 по 3, і ми їх бачимо одночасно. Тобто потрібно продумувати, щоб вони гармонізували один з одним, щоб це не був разнобій, що і по кольоровій гамі, і по фільтрам, які ти використовуєш, і по тим темам, на які ці фото зроблені, це важливо. У Фейсбуці стрічка, вона має лінійний вигляд, згори вниз ми рухаємося, там ми можемо побачити 1-2 найсвіжіших пости, а далі вже подивитися, що там. А коли ми вже заповнили основні відомості, нам потрібно далі подумати над стратегією, яка буде стратегія нашого контенту. Тобто ми не можемо постити туди будь-що. Так, наповнення. Так, наповнення. Угу. І ось це вже запитання, як часто треба постити. Тобто, угу. Коли ми вже розуміємо, куди ми рухаємося, тобто, що ми хочемо цим профілем сказати, тоді ми обираємо стратегію, як саме ми це будемо робити. І отут уже ми потрібні визначитися з типами контенту. Чи це буде текст плюс картинка, угу. Чи це буде просто картинки, чи це буде багато картинок, мало слів, або це буде навпаки досить багато лонгрідів, таких текстів довгих, або це буде відео, або це буде в якійсь пропорції всі оці види контенту змішані. Тобто треба сісти і прописати собі такі типи контенту, які підходять саме
саме для твоїх цілей, для того, щоб розповідати про те, про що тобі важливо, і перемішати це пропорційно, і визначитися, коли яка публікація буде виходити. Щодо частоти, то бажано, щоб виходило в день не більше однієї-двох публікацій, ну, можливо, там до трьох, але це вже може бути забагато. Тобто, коли дуже часто від тебе якісь там нецікаві новини або цікаві лише тобі, просто люди їх скривають і потім перестають бачити твої пості у стрічці. Ну, це... Можна гірше зробити собі, навпаки. Так, так, так. Тому взагалом у Фейсбуці можна навіть рідше, можна навіть один пост на 2-3 дні, це нормально, якщо він дійсно про щось важливе, якщо він цікавий, якщо там гарне фото такого високої якості, якщо там гарний текст, який про якісь такі інсайти твої, які відгукнуться твоїх друзів, то звичайно будуть читати, звичайно будуть реагувати, звичайно будуть коментувати, а це те, що ми хочемо. У Інстаграмі також десь 1-2 пости на день, можна трошечки рідше. Там ще є сторіс. Сторіс є також у Фейсбуці, але в Інстаграмі їх, ну, частіше використовують насправді. Тому такий неважливий контент, який, ну, просто таке миттєве побажання поділитися, там гарний дощик, там щось, якась собачка красива, там, ну, якийсь інсайт, там, або там безсоння в тебе, щось хочеться чимось поділитися, то таке іде до сторіс, тому що сторіс вони зникають через 24 години, але друзі, яким це може бути цікаво, встигнуть їх подивитися. У Фейсбуці також цей функціонал є, але чогось він не дуже так сильно користується популярністю, його використовують, але менше. Скажімо так. Угу. Віддача тут і зараз. Чи варто її чекати? Скільки взагалі потрібно почекати, щоб якісь результати були вагомі, коли розвиваєш свою сторінку в соцмережах? Загалом, якщо ми говоримо про довгострокові якісь цілі, про те, що десь там через якийсь час ми хочемо сформувати певний імідж, то тут і зараз чекати не варто. Варто розробити гарну стратегію і систематично над нею працювати. Це те, що не вміють, бояться, лінуються робити більшість людей. Тобто хочеться, щоб оцей пост зараз залайкали 100 людей, там тисячі людей, да, щоб більше пішла якась хвиля така. Да? А насправді важливіше, щоб кожен такий крок, він працював на оту ціль далеку, де я хочу бути, що я хочу, щоб про мене говорили. Тобто, якщо сьогодні мені не поставили бажану кількість лайків, це зовсім не означає, що моя публікація не знайде тієї популярності, якою б я хотіла. Звичайно. І ще є така важлива штука, ми про неї також дуже рідко міркуємо. Кількість лайків насправді не завжди означає, що цю публікацію побачили саме стільки людей. У особистому профілі немає функціоналу статистики, тобто ми не можемо подивитися, скільки переглядів було, скільки було взаємодій. У бізнес-профілі це доступно. У особистій сторінці ні. І є така штука, що багато людей дійсно читають тебе, дивляться твої публікації постійно, але ніяк себе не проявляють. Вони не лайкають, не шерять, не коментують. І ти можеш дізнатися це якось так у особистій бесіді, коли людина все знає про тебе, що там у тебе було, що відбувалося. Вона вже вивчила твій профіль. Да, і дуже часто буває, що навіть ця людина не дружить з тобою, тобто це не твій друг, вона не побачила у стрічці. Вона спеціально зайшла в твій профіль, щоб подивитися, що там написано. Таке насправді є. І кожного разу, коли ми пишемо щось дуже особисте, або щось дуже там, ну, я не знаю, різкувате, або якась думка, яка йде усупереч там думкам якихось інших людей, і це така публічна штука. Нам здається, що це бачать лише ті там 100-200 людей, які у нас у друзях. Хто знає, той зрозуміє. Да. А насправді це бачить багато більше людей. І ще така штука, що скриншоти не горять. І кожне твоє слово, яке там з'являється, кожен комент, кожна якась така думка в серцях там написана, це може бути збережено і використано якимось чином у майбутньому. Про це варто пам'ятати. Угу. Перед реальним знайомством із людиною варто вивчити її профіль в соцмережі? Це не просто варто, ми так робимо. Це дуже просто, тому що
Цей профіль у соціальних мережах, він говорить про психологічний профіль людини набагато більше, ніж навіть інколи зустріч. Тому що ти там, буває, зустрічаєшся з людиною хвилин 10, ти з нею порозмовляв, а профіль ти можеш пролистати там на кілька місяців назад або навіть на рік і подивитися, як людина міркує, що вона каже, що для неї важливо, чим вона ділиться, що вона постить, як вона це робить, якими словами, якими думками. І це говорить дуже багато про людину. І коли ти зустрічаєшся з незнайомою, людиною вперше, варто і слід піти до соціальних мереж і подивитися, чим вона живе. Це допоможе підготуватися до розмови, зрозуміти, яка ця буде людина, і просто підготуватися, щоб більш ефективно спілкуватися. Я навіть більше скажу, що на сьогодні роботодавці обов'язково переглядають профіль у соціальних мережах перед тим, як запросити людину на співбесіду. І навіть у анкетних даних там питають всі ті питання, що зазвичай, і вкажіть, будь ласка, свій профіль у соціальних мережах. Тому що у Фейсбуці досить легко знайти людину за прізвищем, якщо там вона не використовує псевдонім. Ну, зазвичай ми так робимо. А в Інстаграмі дуже часто ми не знаємо, як людина підписана, тому що там нікнейм такий може бути, який завгодно. І не так просто знайти, виходить. Угу. Тому профілі у соціальних мережах переглядають обов'язково. І навіть не тільки, коли тебе беруть на роботу, а ще й упродовж співробітництва, тому що дуже часто у персональних профілях з'являється якась комерційна інформація, якої не варто було б ділитися, або з'являються якісь такі фотографії, там, які псують репутацію, скажімо так, і це теж дуже важливо. І у розвинутих країнах навіть це може стати приводом для того, щоб звільнили людину, якщо така ситуація відбулася. Угу. Є ще якісь мінуси? От те, що може в мінус зіграти, якщо розмістив це на своїй сторінці? Та мені здається, тут не в мінусах справа, а в тому, що бути людиною. Так само, як коли ти спілкуєшся з якимись людьми особисто, чи там, можливо, в якихось публічних подіях. Просто будь людиною, будь ввічливим, будь чесним. Якщо ти чимось не хочеш ділитися, просто не ділись. А якщо це якась не досить пристойна інформація, ну, з усіх боків, да? Просто не ділись. Якщо це якась негідна або неперевірена інформація, просто не ділись. Тобто тут працюють такі самі принципи, як і у звичайному спілкуванні. Тобто чомусь нам здається, що якщо ми там, у соцмережах, да, нас ніхто, ну, про це ніхто не дізнається, або тому, кому це не варто було б знати, він це не побачить. Де просто будь людиною в усіх проявах, і все буде ок. Буває, що вже навантаження таке шалене у людини, що вона передоручає ведення свого профілю комусь іншому. Це варто зробити? Мені здається, що це частіше пов'язане не із завантаженістю, а із тим, з тим самим іміджем. Тобто, якщо ти публічна людина, досить часто твій профіль у соціальних мережах має мільйони підписників. І тому дійсно твоя думка вже впливає на людей. Тобто вони тебе читають, вони прислуховуються до твоїх порад, вони дивляться, як ти робиш, як ти ведеш свої справи, яка ти взагалі людина. І тоді дійсно має сенс робити це професійно для того, щоб оці всі кроки, дії, активності у соціальних мережах доповнювали твої дії у реальності. Реальному житті і допомагали формувати твою репутацію. Але багато селебриті роблять це самі. Їм допомагають професійні піарники, їм допомагають люди, які будують для них стратегію, можливо, там якийсь контент трошки допомагають покращувати, але вони роблять це самі. Угу. Я знаю, багато зірок навіть пишуть у своїх аккаунтах, що я сам або сама веду свою сторінку. Ну, це ж так. Круто. І пишаються цим. Да. Через соцмережі ми багато інформації можемо дізнатися, ми вживаємо інформацію через соціальні мережі. Тобто, якщо ти підписаний на якихось класних людей, професіоналів у твоєму у твоїй галузі, ти можеш дізнаватися новини звідти навіть швидше, ніж про це надрукують якісь медіа. Це дуже круто, тому що я так і роблю. Я підписана на людей, я підписана на бізнес-аккаунти, я підписана на якісь там профілі, які пов'язані з маркетингом, піар, рекламою, комунікацією, всіма цими штуками. І буває таке, що трапляється якась новина. Там, наприклад, Інстаграм розробив якісь технічні оновлення, коли сторіс, наприклад, з'явилися, да, вперше. І про це одразу пишуть люди, які пов'язані з СММ, і я це бачу.
а потім через 3-4 години я дивлюся, і це вже десь в новинах. Там в новинах, да, на якомусь онлайн-медіа це надрукували. Mm-hmm. Мені це дуже імпонує, тому що це допомагає, це швидко, це оперативно. І ще мені подобається, що інколи ці професіонали, вони діляться своїми думками, діляться якимись професійними надбаннями, кейсами якимось. І ти не можеш більше ніде цю інформацію здобути, тільки як в їх власних профілях прочитати. І ще безцінно те, що ти насправді зараз можеш написати будь-кому з них. І люди стали більш відкриті. І отримати ти можеш, відповідь. Так, і ти можеш задати запитання, ти можеш попросити поради і одержати її від такої людини, яка там на три голови вище за тебе у цій справі, або просто вона займається тим же самим, що й ти, вона вже вирішила цю проблему. І ще круто, що з'являються ком'юніті, тобто такі закриті групи або напівзакриті групи, де люди спілкуються з певної тематики, наприклад. І ти можеш вступити туди, якщо тобі це цікаво, якщо ти теж займаєшся там цією професією, і там дійсно вирішувати якісь технічні там питання. Наприклад, є такі групи, там, де СММники сидять, спілкуються. І от вони там налаштовують там рекламні кампанії, наприклад, або там знову проапдейтили Фейсбук, і там щось криво працює. Це постійно трапляється насправді. І ти туди заходиш і задаєш своє питання, і люди, які вже розуміють, як це вирішити, тобі відповідають. І це безцінно, я вважаю. Є різні думки з цього приводу, але все ж таки ми сьогодні, я думаю, певною мірою глядачів переконали в тому, що час, проведений у соціальних мережах, може бути корисним. Я нагадаю, шановні друзі, що сьогодні нашою гостею була Наталія Ніколаєва, адвайзер, спеціаліст із маркетингу. Говорили ми про те, як розвивати свою сторінку у соцмережах. Наталю, щиро дякую за розмову. Вона, не сумніваюся, була корисною для багатьох наших глядачів. Ну і прощаюся до наступної зустрічі. Шановні друзі, це була програма «Зустріч для вас».